Сейчас... Да, дальше можно найти на... Поехали куда? Да. Сюда, на диагонали? Да. Каша. Каша. По коням. Да нихуя диагональ. Дима, подожди. Анатолич. Кося, подожди. Кося, подожди, не спеши, дай хай він вийде. Спустись назад. Дима, справа, брат. По-моєму, тут спуск не набагато крутіше, ніж там, блядь. Подожди, Кося, зараз ми тебе відснімемо, блядь. Хай. Тут, тут ще крутіший спуск, блядь, чим там, де ми були. Да ніхто не хотів їхати. Газпол! Следующий. Ого. Давай, газ пол и пішов. Право, право, Костя, право. А, да. Да, туда. Хуй попадається, з його виру там, блядь, хуй попадається. А куди він там вийде? Там глибоко, блядь, там камні на. Подожди, подожди! Блядь, це колючка. А він, мабуть, медленно, блядь. Озера більше. Щоб вода розліталась нормально. Газ пол, Анатолич, передай. Газ давай, блядь! Газ давай, блядь! Все, блядь. Бачите, ступенька більше вже все. Назад! Давай, помни. Ступенька велика. Правіше може. Какой тут топ поедет? Пробуй правіше. Давай я тебя буду подкажу. Хай порубиться, хай порубиться. Давай, давай, ну а так і піду. О, давай, о! Красава!
Давай правее, блядь. Поезжай сюда. Дай надо там до Димон, блядь, там меньше ступенька. Там одно колесо цепляет. Давай, блядь. Давай больше разгон. Чтоб ты прыжком, прыжком заходил, как гвоздь, понял, бля? Только от руля подальше, бля. Чисто на прыжках выскочил, бля. Полный привод, бля. Походу все, бля. Давай, давай. А, дай за, наверное, мостом сидит. Назад. И походу. Передком сил, походу. Щось йому не дає, держи його, бля. Назад. Він, походу, бампером за цю тему цепляє і не може витягнути. Костя, ти походу бампером цю парашу цепляєш. Лода. Да, да, привет. Бля, я казав туди, ти лупишся. Давай, давай. Виймай на тебе. Зараби мене. Зараби мене, блядь. Блядь, бач, ну, оцей бампер нахуй. Поднимай за еще метр. О,
Костя, а тепер сюди, бля. Може хтось сюди піде? Це немає розірваний, блядь, із айбона, то не піде за все. Є ж ще евакуаторщики. Спеціальні для таких машин, так? Ні, для ляльки, бля, їй було. Єбануться, блядь. А шкорі... А підріжем колесо, бля. А що ти маєш шкорі тут?